На жаль, ми вже звикаємо до того, що свавілля – постійний супутник нашого життя, і звинувачуємо у ньому, і зазвичай справедливо, владу. При цьому забуваємо, що винні буваємо і ми самі. І щоб переконатися, варто лише подивитися навкруги. Як українці шкодять і собі, і державі, наочно покаже Євгенія Коваленко. Архітектурне осучаснення, безглузде та нещадне, естетика сьогодення, пластик біля каріатид, царська ліпнина під кітчевою рекламою і історична кладка під утепленням із пінопласту. Київ – середмістя, серце та обличчя столиці. Тут майже кожен другий будинок – історична пам'ятка. І в кожному – побутове потворне поліпшення. І по-багатому, і скромно. Про українську балконотворчість уже анекдоти складають. Ось цей вписався майже непомітно по периметру всього поверха. Тут балкон більше, ніж сама квартира. Ось власник квадратних метрів захотів виділитись. Ці господарі навіть власний дворик біля надбудови облаштували. А ось винахідники, окрім двоповерхових балконів, до старовинного фасаду прибудували ще й окремий ліфт. Всі люди думають тільки про себе. Київ ще й славиться своїми муралами. Один із найбільших прикрасив ось цю стару багатоповерхівку на околиці міста. Нещодавно хтось захотів удосконалити цей арт-об'єкт і вліпив шматок пінопласту просто поверх малюнка. І тільки тоді, коли розгорівся величезний скандал, клаптик зіпсованої композиції таки зафарбували. Цей дім хоч і не архітектурна пам'ятка, але пріоритети українців демонструє. Естетика – ніщо, особистий комфорт – понад усе. Такий вишуканий архітектурний тролінг. Та все це було б справді смішно, якби не так сумно. Чому люди так легко спотворюють своє ж місто? І чому їх за це ніхто не карає? Поділ – історичний район Києва. Фасади старих будинків всіяні кондиціонерами. Усюди пластикові вікна та засклені балкони. Це результат бездіяльності київської влади, київської адміністрації впродовж останніх 20 або навіть більше років. Не дозволяли будь-які подібні надбудови, добудови, перебудови або навіть повне знищення. Арсеній проводить екскурсії для туристів. Каже, соромно показувати рідне місто, бо в жодній цивілізованій країні такого не побачиш. Звісно, що це жах. Це як гангрена якась, розумієте, потрібно вирізати. Тим більше, що це такою вагонкою білою, ну, жахіття. Ось цей балкон-кіоск став героєм соцмереж ще 2 роки тому. Час минув, а він і досі на місці. В історичному будинку бачимо вхід та підвал, який був добудований нещодавно. Скажу більше, ще декілька років тому на фасаді цього будинку була табличка про те, що це історична пам'ятка. Зараз, як ми можемо побачити, навіть її не залишилося. Власниця квартири зі скандальною надбудовою спілкуватися не захотіла. Мене спить дитина. Сказала лише, що купила квартиру уже з таким дивобалконом. Тож, мовляв, усі претензії до хазяйновитого попередника. Контролювати стан історичних пам'яток має Департамент охорони культурної спадщини. А там скаржаться на брак кадрів. У Києві лише 5 інспекторів. І це на 3,5 тисячі об'єктів. Ми не можемо зайти і перевіряти кожну квартиру, кожне офісне приміщення. Такі будівлі, які окремо стоячі, то, звичайно, ми їх моніторимо. У нас на першому етапі стоїть, щоб не надбудували, щоб не зруйнували, щоб не згоріло, щоб не впало. У кожного старовинного будинку є паспорт. І якщо всі ці надбудови в ньому не записані, власників мають штрафувати на 1700 гривень. Та таким мізером порушників не налякати. Тож людям дешевше відкупитися, аніж щось демонтувати. Місто не може відібрати будинок у власника, якщо власник не дотримується історичного законодавства. І навіть стягнути повноцінний штраф. Ось цей балкон прикрашає будинок уже кілька років. І змусити господарів прибрати його неможливо. В ідеалі власники повинні знести незаконну прибудову. Інакше місто робить це примусово. І такі прецеденти були. Була прибудова до пам'ятки, такий навіс, де закривало вікна першого поверха не їхньої власності. І пішли скарги. Цей навіс був знятий. Зараз у судах понад 70 таких справ. Щоб історичний Київ остаточно не перетворився на пластикову шпаківню, громадський активіст та екскурсовод Арсеній навіть писав петицію до столичної мерії ще 3 роки тому. І лише зараз є прогрес. Створюють електронний реєстр пам'яток, який запрацює наступного року. Будь-хто може подивитися про стан будь-якого історичного будинку.
і також зможе подивитися, коли там була остання інспекція, і також там же будь-який громадянин може подати інформацію про ті чи інші порушення. Крім того, є ініціатива штрафи збільшити до 400 тисяч гривень. Та все це поки лише плани. А ось місто, де боротьба за архітектурну красу вже дієвіша – Львів. Тут історичне обличчя міста шанують більше. І рекламні вивіски не такі крикливі, і засилля пластикових балконів немає. Навіть боротися з пластиковими вікнами в середмісті почали. Фасади і вигляд. Ну, по-перше, що пластик – це воно не корисно, а по-друге, он подивіться, що це за вікно, біле вікно. У нас пластик, ми давно. Перші, як то кажуть, паростки були, років, може, 20-15 тому. Вітер дув, не закривалися, криві мусили зробити, тому що зимою було дуже холодно. Родина Марії щойно переїхала у квартиру в самісінькому центрі Львова біля площі Ринок. Будинок – пам'ятка архітектури. В оселі всюди дерев'яні рами. Трошки отеплили, бо в нас маленька дитина. І трошки сквозить, вони вже старі вікна. А чим то? Ну, то така є плівка спеціальна для вікон. Ось так і перезимують. А наступного року родина усе ж мінятиме вікна. Якщо будемо міняти, то на дерев'яні. Якщо б жили в іншому районі, то на пластику. І якщо такі естетичні плани – це лише добра воля львів'янки Марії, то ось тут, у Лондоні, це закон. Тут зробити пластиковий євроремонт нікому б і в голову не прийшло. Для наочності показуємо наше подільське диво. Господи, таке б ніколи не допустили в Лондоні чи взагалі будь-де в країні. Ви б ніколи не отримали дозволу на таке. Памела Гаустен живе в центрі Лондона. Вікна в її квартирі дуже старі, класичні за формою і точнісінько такі ж, як у сусідів. Бо все це єдиний архітектурний ансамбль. Без дозволу поміняти навіть найменшу дрібницю не можна. За цим суворо стежать районні адміністрації. Черепиця на даху має бути точнісінько такою ж, як на решті будівлі. І дизайн має бути схожий, і все має бути пропорційно. Тобто вони дуже-дуже строгі. І крім того, переговори з ними займають дуже багато часу. Усі зміни потрібно офіційно затверджувати. Все до найменших деталей – матеріали, розміри та вигляд. І за всі звернення треба ще й платити. Якщо вікна міняти – кілька сотень фунтів. Якщо добудова – може і на тисячі потягнути. Бо потім ще інспектору платити. Змінити щось самовільно неможливо. Сусіди одразу поскаржаться, і тоді одразу штраф і демонтаж. В Україні ж поки що архітектурна вольниця. Хочеш пластиковий балкон – вішай, а хочеш взагалі пів історичної стіни – розваляй. Бо за цим нема ні контролю, ні покарання. А головне – немає гідності і гордості за власне місто. Євгенія Коваленко, Галина Якушко, Світлана Чернецька, Оксана Малашенкова та Геннадій Анікієнко. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».